тоді монстр. Те, що ви знайшли, більше, ніж ми могли собі навіть уявити. Яке ж воно завбільшки? Це була найбільша акула, що коли-небудь жила на землі. Викопна тварина. Вважають, що вони вимерли 2 мільйони років тому. Не схоже. О Боже! Це мегалодон. Він жартує, так? Вона там. Треба знайти її і вбити. А може маячок повісити? Ви що, тиждень акул не дивитесь? На вигляд він крутий, але якийсь занадто депресивний. Викуси, потворо.